І от він привіз кукурузу. У нас другий день, як ми працюємо з ангаром. Рівна ручка. Бачите, рівна ручка. Вже майбутні стіни. Ось таким методом вийшли з положення. Дивіться, зараз покажу. На зовнішніх стінах. А так, звісно, по 2 тонни гепати робити, це, звісно, красота. Тоже вже заказані, треба зробити. Ну а так, коротше, потрошку роблю. Хто там не... Собственно, заливаємо армавка. Почти заканчиваю. Работай, так і кушай. Ага, правильно. Термопояс чи ні? Так, друзяки, всім день добрий. Значить, дивіться. Зараз вам покажу, що у нас по новостям, швидко пробіжимося. Покажу вам кукурузу, покажу вам все, що я зробив, і покажу вам три топора, які я зробив нашому підписнику із Германії, яке ми сьогодні будемо їх три відправляти. Чим ми займалися вчора цілий день? Я хотів вчора викинути ролик, випустити. У мене так, як більш-менш свободне время, я випускаю відео і в суботу. А взагалі в мене понеділок, четвер, і якщо все нормально по времени, я і в суботу стараюсь. Ну, вчора не вийшло, вчора була субота, завтра буде понеділок. Ну, а ви дивитесь в понеділок. Значить, вчора ми були зайняті, робили корма, зробили 2 тонни фініша. Ось вони, все це в мішках, 2 тонни рівно. І зробили в бункеру 2 тонни 50 кілограм гровера. Повний бункер, все перемішано, все замішано, все класно, все супер. Тому що, думаю, хай лучше буде. Лучше, як лучше, тут готового 2, і тут лежить 2. І старт в цьому лежить, у кормоцеху. Діло не про це. Дзвонить нам наш знайомий, які у нас брали, вони брали у нас свиноматку, вони з нашого СМТ, і купляли свиноматку. Не знаю, покрили чи ні, ну він дзвонив, що один загул перший пропустили, а на другий, не знаю, може тільки зараз будуть покривати. Дзвонить, що вбираю кукурузу, Стас, треба ти кукуруза? Кажу, треба, візьму, ну думаю, ячмінь у мене є, пшениця у мене є, а от кукурузи нема. Кажу, а по чому буде? Ну він каже, зараз ми уберемо, я тобі скажу. І от він привіз кукурузу. От така кукуруза. Непогана. Зараз навіть перевірив на сухость. Суха. Ну, понятно, дождів не було, сонце, вона висохла. Я кажу, а по чому? Він каже, по 3,80. Ну, то є 100 на 3,800. Та кажу, вези, звісно. І от ми поїхали на віса, зважились, приїхали сюди. Я відкрив ворота, машина заїхала, я поубирав всякі бочки, мішки, все поубирав. Висипали. І все. Я віддав гроші. І думаю, хороша кукуруза, і сравнительно ціна недорога. А мені дзвонив Юра, казав, що теж у них там обирають кукурузу, ну, каже, там з поля 3,320, ну, а чи дзвонили на елеватор, чи куди беруть по 3,80. Ну, на елеватор же треба, щоб мусор не було, щоб хороша була, там, ТСЕ, я не знаю точно всіх варіантів. Ну, я так розумію, що на елеватор смисла нема вести, а от таким, як я, допустим, щоб мені поросят кормити, яка різниця, я вважаю, 3,80 – хороша ціна. І я взяв. Узяв, і в мене тепер є кукуруза. Тільки єдине, це ж я, у мене тут починається чисто, були відходи, а це ж чиста пшениця, грубо говоря, дві машини, а там. Це кукуруза. І ми вже почали брати все більше і більше цих відходів з камнями. Пересіваємо, бачите, залишилося не так уж їх і багато. Ну, ще трошки є. Ну, я думаю, зараз за місяць
півтора і вони ляснуть, їх уже не буде. А потім почнемо ту пшеничку. Кукурузку, не знаю, глянемо, якщо та буде дуже уходити, то кукурузу уберемо біг-бег і зробимо нею кукурузу, типу як перегородку. Як уберемо туди зерносмітки, кормозмішувач і ДКУшку, туди поставимо, зробимо типу як з біг-беги, з кукурузи перегородку, ну щоб пробити. Корма робиш і кілограм 100-200 на тонну кинув кукурузи і все. Воно ж вже є і ячмінь, і кукуруза, і пшениця, все є. І макухи, все є. Так що то таку кукурузку я купив по 3,80. А так, друзі, корма вирішили зробити, щоб воно було. І вчора що я замітив? Виставив я, коротше, все ж настроїв. Підключив ДКУшку, вставив вже ж у пшеницю, все нормально, і засік время. Ну, я, можемо так, скажімо так, я мог швидше накрутити, щоб воздуха менше брало, а більше брало зерна. Ну, я не став так робити. І, коротше, ми замітили 100 кілограм в 7 минут. Тобто, виходить, якщо множити на 10, 70 минут тона. Ну, а час – це 60 минут. Я мог зробити, щоб швидше. Ну, не став робити. Думаю, нагрузка, вона нове все, не этот. А так засік, що виходить 70 минут – одна тона. Ячмінь – дольше. Дольше процентів на 30. Ну, це, що я вичислив. А так, звісно, по 2 тони гепать робити – це, звісно, красота. Ось 2 готового і все. Єдине, що треба, ми вчора так натягалися з оцим фінішем, потім з оцим всім. І треба теж хоча б пів тонни надібрати в мішки, і хай стоїть віддільно. Вдруг світа не буде, то підійшов з мішків, дав і все, а появиться опять так само. Ну, то хай потім зробимо. Ну, а так отакі у нас тут по ангару новості. Там ми робили, допустимо, вони все роблять з нового, а ми, звісно, з Дяцанією це все мудохалися вручну. Кусочки зварювали, длину трупа, ці всі стойки, які ви бачите, це все з кусків зварено. Ну, понятно, і ферми з кусків, коротше, все з кусків. Ну, тим не менше, зробив. Вони там будуть робити точно все так же. Брусом обшивати, профлістом, кровля так само, брус 100 на 50, стіни 100 на 50. Ну, а стіни внутрі, я ж тут теж брусом 100 на 50 і просто рівний шифер. Бо в мене його було, я його купив недорого. А як вони там будуть робити, я ще не знаю. Ну, будемо дивитися, наблюдати, і ви самі подивитесь, що у них там за процес. Ось, друзяки, я зробив 3 сокири для м'яса нашому підписнику. Значить, дивіться, і хочу вам заодно показати. Я їх так розложив, щоб було більш понятно. Ось, дивіться, це йде рівна ручка. Бачите, рівна ручка. Це сокира із рівною ручкою. Це сокира із середньою ручкою. Тут наклон не такий рівний, як тут був, а вже чуть-чуть цей край опускається ниже. Ну і тут я зробив сама голова сокири трошки менше. Бачите, без цього хвостика. Чуть-чуть легша. Це середня ручка. А це ось дуже нагнута ручка, бачите? Ось він рівно. Це дуже нагнута ручка. Ну, він мені сказав, що каже, зроби три різних ручки. Ну, вони не то, що тільки ручки, воно і все вийшло різне. Получилось і ручки, і голови різні. Всі вийшлися різні. Оце так. Я їх давненько вже зробив. Дня 4, як вони готові. І оце зараз будемо їх запечатувати. І сьогодні вечором відправимо. Відправимо його то лі родственнику, то лі знакомому. А знайомий вже ілі відвезе, ілі передасть йому туди, в Германію. Отак. Ми не прямо в Германію відправляємо. Ми відправляємо туди, в Україні, а там його родственники вже далі. Коротше, отакі ось три сокири. Сокири я роблю, ну так, не швидко, потихеньку, ну роблю. Люди дзвонять, багато хто ж знає, дзвонять, заказують. І як в мене з'являється время, я їх зразу ж і роблю. Ось у нього він давненько вже заказав, неділі дві назад, да, їх, мабуть.
А більше, да? Та як і два. Неділі дві-три, мабуть, заказав. І я оце. Да, і я оце зробив. І тепер ось все, його робота готова. І в мене є ще теж вже заказані. Треба зробити. Ну, а так, коротше, потрошку роблю. Хто там не этот, кому треба, позвонюйте і роблю я. Ціна одної штуки 2,5 тисячі одного топора. Беріть, рубайте, заказуйте, підождете, ми вам відправляємо. Відправляємо без предоплат, без нічого, тільки ж забирайте. Ну, правда, сокири, хто заказував, всі забирають. Так, що то так. Що сокири, що ножі є в наявності, є китайські. Китайські з'явилися вже і здорові, маленькі, середні. І там по 200 гривень в основна маса, є по 400 гривень, по 300 гривень. Китайські теж такі доволі такі непогані і дешевше від оригінала в два рази. Ну там кожен, я вже не кажу, той хороший, той поганий. Кожен вибирає по своїм деньгам. В кого гроші є, той бере оригінал. Бразильський, в кого немає, той бере Китай, ну, купить просто чаще. Купить два Китаї там за якийсь період времени, а хто купить один оригінал і буде довго ним різати. Так що переходьте, ой, кажу переходьте, зараз буде включення Руслана відео, дивіться, що у них там, в якому вони процесі. Ну, а я вам кажу, всього хорошого, підняв, обняв і сльозки потекли. Ну що, друзі, всіх вітаю. Вчора в обід ми закінчили мурування стін. Сьогодні вже займаюся монтуванням опалубки. Ось дивіться, зараз покажу вам. На зовнішніх стінах ми зробили відступ 5 сантиметрів, ну, 6, напевно, трохи, може, навіть більше. Це тут і тут. В остальних місцях так і залишилося 20 сантиметрів під армопояс. Да. Привіт трудягам. Дивись, сьогодні не колоту. Ну що, майстер замін, як пройшов ваш день? Чудово. Ну. Все сподобалось сьогодні. А вже. Андрюха. Завтра після обіду будемо приймати бетон. Приймати. Вже готов армокаркас. Собственно, заливаем армопояс. Сейчас,
Ну давайте, хорошо. Давай. Как всегда, с бетоном. Так, сейчас мы будем проверять, высох ли у нас армопояс или нет. Ну что, ежик, высох армопояс? Да, говорит, высох. Да, добро дает, а палку снимает. За собой следы не оставляет? Не. Денис, тебя тут ежик зовет. А я ему что? Да он же проверил, дал добро, можно снимать опалубку. Он вас работу принимает. Вот такое утро на следующий день после заливки армопояса. Я у вас, значит, чисто он не пострадал. А, да. Ни один ежик не пострадал. И ни одно животное. Пострадал только один. Не-не, ведро надо, чтобы этот саморез. Ну что, сейчас вам покажу процесс гидроизоляции. Як все протікає. Андрюха, привіт! И ничего не будет этому шлакоблоку. Будет он 100 лет держаться. Оказывается, армопояс у нас выступает. Я тебе
меня все отлично, там внизу. Ну, ну, слава. Значит, или подержи, пусть он простыл. Вот такие вот дела. Теперь мы будем ждать плиты. А, еще вам не показал. Нам уже металл приехал на ангар. Около 2 тонн. Сейчас покажу. О, сейчас еще гидроизоляцию вам покажу, какую мы используем. Вот, надежная гидроизоляция. Битум. Битумный каучук для фундамента. Европейский стандарт. Показываю вам металл. Столбы, там профиля для ферм, около 2 тонн, все 6-метровое. Почти заканчиваем гидроизоляцию, у нас обед. Обед, как полагается. Как говорится, то как работает, то так и кушает. Ага, правильно. Это они мне втроем шашлыки жарят. Сегодня закончим гидроизоляцию. И на сегодня все. Ну що, друзі, всім добрий день. Сьогодні у нас другий день, як ми працюємо з ангаром. Через те, що на сарай ніяк не можуть приїхати щільові плити, то ми вирішили зайнятися ангаром. Вчора ми змонтували стовпці. Так. Оця стінка у нас йде 12 метрів, в ширину 10 метрів, між стовпцями по 2 метри. Тут у нас буде висота 5,5 метрів, тут у нас буде 4,5. Ось там батько і дядько роблять ферму. У нас вже друга ферма, зараз на прихватки вони ставлять, вже навіть сварка перегрілася, слабенька. Заповнення у нас йде з профілю 20, то що нам 40, з ребром жорсткості добрим, зверху 60 на 40, знизу 40 на 40. Профільна труба. Ну що, дядь Замін?
Подобається варити? Так, да, любить варити. Не дає, не бажаю. Я сам варю. Що, красавчик, на ніжку. Ось такі справи. Вони як камеру бачать, все, роботи, ну, роботить не хочуть. Да, що вони сьогодні вигадали, щоб не монтувати на полі станину, вони вирішили отак от використати вже майбутні стіни. І ось таким методом вийшли з положення. Дуже ефективно. Ось Олександр Ніколаєвич прямує до нас подивитися. Вітаю, Олександр Ніколаєвич! Вам хочу показати, як ми режемо заповнення ферм. Ось так от у нас, а ну Денис, почекай секунду. Ось у нас один шаблончик, один на все. Розмічаємо ми кожен раз от на одну. Тому що, якщо розмітити одразу на кілька штук одним шаблоном, толщина диска, диск толстий, от. Здесь толстючий до горя. Показывает, бачите? Толщина диска и на тому зіграє там на 10-му десь сантиметр. Ось так от це происходить. Сразу по 4. По 4. Ну, то есть у нас вот так от происходить весь процес. Поки я з Денисом тут нарізаю, вони там варять. Ай, труба! Зараз 5 секунд. Дэн, что ты, кому ты хотел привет передать? А, Стасу привет. Стасу привет. Стасян, работаем, все нормально.